Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті курячі котлетки. Рецепт дуже простий та легкий у приготуванні, тому рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Отож, розпочинаємо. До курячого фаршу додаємо одне яйце, одну цибулину стерту на дрібні терці, хліб або батон. У мене сьогодні білий хліб, який я попередньо замочила холодною водою, щоб він розм'як. Солимо та перчимо за смаком. І додаємо гранульований сушений чесник, можна свіжий. Перемішуємо все до однорідності. Це все можна робити ложкою, але рукою мені зручніше. Я завжди з фаршем працюю рукою. Трішки навіть можна його відбити. До фаршу ще можна додати улюблені ваші спеції або ж свіжу зелень. Коли ви його краще вимішаєте, він стає більш в'язким і не буде розпадатись. Якщо сталося так, що фарш у вас виявився зарідким, можете додати трішечки манки. Залишаємо його відпочити на 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, ставимо пательню на вогонь. Додаємо смалець або ж рослинну олію та розігріваємо. Перед тим, як формувати котлети, руки змочіть водою, щоб фарш до них не прилипав. Форму вибирайте будь-яку. Круглу, овальну, яка вам краще. Більші, менші. Вони будуть смачні у будь-якому вигляді. Коли фарш липне до рук, змочіть їх знову водою. Смажимо котлетки на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Перевернувши на другу сторону, можна накрити кришечкою, вони будуть ще пухкіші. Готові котлетки забираємо на паперовий рушничок. Таким же методом формуємо наступні котлетки. Ось і все, друзі. Котлетки посмажені. Неважливо, чи більшої вони форми, чи меншої. На смак це не впливає. Вони залишаються пухкими та соковитими. Рекомендую вам приготувати їх саме за цим рецептом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.